На сьогодні ми маємо таку ситуацію, при якій уже 10 вересня дорученням Міністерства фінансів через систему органів державного казначейства були призупинені видатки, саме які були профінансовані у вересні місяці. Тобто 3 вересня сума на сьогодні державним казначейством відкликається до державного бюджету з мотивацією відповідною, що будуть внесені відповідні зміни до помісячного розпису. Тобто сьогодні із тих документів, які отримала область і відповідні наші райони і міста, зрозуміло, що на сьогодні зрозуміло, що ці кошти не забирають як такі, через те, що для того, щоб такі робити висновки, це треба внести відповідні зміни взагалі до постанови Кабінету міністрів, де обнулити ті планові обсяги асигнувань, які сьогодні передбачено по територіям. Тому сьогодні саме сума, яка була профінансована 3 вересня, вона повертається до державного бюджету за цим дорученням, і відповідне фінансування призупинене до окремих, напевно, управлінських рішень саме на державному рівні.